Це книга єдності, яка мандрує Україною. До Хмельницького її привезли у ніч проти 29 грудня. Обкладинка та сторінки у книзі пластикові. Її розміри 1 метр 20 см на 1 метр 50 см. Книгу розмальовують майстри самчиківського розпису. На малюнку самчиківський розпис, квітка там розпис і козак Мамай. Тому що Хмельниччина – це козацький край із-за тих подій української революції під проводом Богдана Хмельницького, названа Хмельниччина, значить козак Мамай повинен бути. І це такий народний образ козака, який в українській народній творчості дуже часто фігурує. Обрали самчиківський розпис, адже саме ця техніка презентує Хмельницьку область, каже Олександр Пажемський. Це 19 століття, коли там, де живуть українці, розписували хати. Розписували всередині печі особливо, бо це значить, вогню як охорона. Ну і ми відновили його в 40-х, кінці 40-х років 20-го століття. Знайшли одне село, де було розписано дві хати, і знайшли скриню. І з тих пір ми його почали популяризувати. Проект «Книга єдності» започаткований Фастівською міською радою Київської області, каже заступник начальника управління культури, національностей, релігій та туризму Хмельницької облдержадміністрації Валентина Лукашук. Хмельниччина стала 8-ю областю, куди привезли «Книгу єдності». За словами Валентини Лукашук, проект символізує українську єдність. Ця книга символізує собою єдність всієї України. Вона присвячена акту злуки, сторіччю акту злуки УНР і ЗУНР. Вона є такою патріотичною, яка втілює в собі соборність, патріотичні такі почуття до України. Хмельницькі майстри закінчать розписувати книгу єдності сьогодні. Далі вона помандрує до іншого міста. Наша компанія привозить цю книгу від кожної області. Наприклад, сьогодні ночі ця книжка приїхала з Вінниччини, і сьогодні ночі знову вона буде відправлена вже на Чернівеччину. Вікторія Бондар, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.